Він був фізиком, вивчав механіку у Делфтському університеті і будував летючі тарілки. З дитинства Тео Янсен мріяв стати художником, але картини він писати не став. А просто винайшов нову форму життя. Тео заселив нідерландські пляжі незвичними кінетичними скульптурами, які рухаються завдяки силі вітру. Пляжні звірі складаються з паличок, тросів та скотчу і нагадують чудернацьких стоніжок. Янсен створив 25 таких істот, кожна з яких дивовижна і неповторна. Оригінальність, сміливість, бути собою.